А я зараз вам покажу. А я вам покажу, як із звичайного пилососа зробити будівельний. Доброго дня! Ви на каналі технічних рішень Енергомаг. Мене звати Олександр. Якщо ви будівельник-початківець, то у вас немає значних коштів для придбання коштовного професійного інструменту, або ви робите ремонт у власній квартирі та не бажаєте дихати пилом під час роботи, тоді я раджу вам переглянути наше відео від початку до останньої хвилини, щоб не пропустити всі важливі деталі. Готові отримати інформацію? Тоді поїхали. Під час виконання монтажних робіт з електрикою неможливо обійтися без пилососу. В першу чергу це пов'язано з процесом штроблення стін. Використовувати для цієї справи домашні побутові моделі не можна, інакше ви їх вб'єте в перший же день роботи. Їх пилозбірники будуть заповнюватися дуже швидко, а сам пилосос перегріватися. Купити будівельний пилосос, який коштує немалих грошей, можуть дозволити собі тільки професійні майстри, які щодня заробляють даним видом діяльності. А що робити, якщо ви не будівельник і вам подібний апарат потрібен тільки для того, щоб закінчити ремонт електрики у себе в квартирі або у своєму будинку? Оптимальний вихід в цьому випадку один – самостійно зробити будівельний пилосос зі звичайного. Ви запитаєте, це можливо? Так, звичайно. Причому це займе у вас небагато часу, а матеріали, які для цього будуть потрібні, можливо, навіть знаходяться в вашій коморі, в вашому гаражі, або їх можна докупити в найближчому господарчому магазині. Давайте докладніше розглянемо два дуже схожих способи, які мають проте конструктивні відмінності між собою. Перший спосіб вже досить давно представлений в інтернеті та на Ютубі. Ви без зусиль зможете знайти безліч роликів з подібними саморобними циклонами. Однак у професійних будівельників вони викликають цілком закономірні питання і скепсис. Тому зразу зауважу, що підходять вони здебільшого для прибирання стружки від дерева. А ось з цементним пилом, подібними девайсами краще не працювати. Під пил більше заточений інший варіант, основна фішка якого дозволить вам спокійно прибирати кілограми сміття, металеву стружку та при цьому не турбуватися про часту зміну фільтруючих мішків. І полягає основна фішка в саморобному сепараторі. Його то й треба буде сконструювати з декількох комплектуючих. Для цього вам знадобляться. Найкраще тут підійде відро від шпатлівки, його важче сплюснути вакуумом, пластикова каналізаційна труба діаметром 40 мм, поліпропиленовий каналізаційний відвід під 90 градусів діаметром 40 мм, коронка на 40 мм або звичайний канцелярський ніж. Насамперед по центру кришки відра ви сверлюєте або акуратно вирізаєте наскрізний отвір під трубку. Другий отвір розмічаєте ближче до краю кришки, там, де ребро жорсткості. Якщо у вас немає спеціальної коронки, то попередньо протикаєте шилом намічену окружність та акуратно прорізаєте її канцелярським ножем. Краї при цьому вийдуть нерівними, але їх можна обробити круглим напилком. У ці отвори вставляються два каналізаційних відводи. Щоб вони надійно трималися і не було додаткового підсосу повітря, краще їх приклеїти. Для цього спочатку обробіть края трубки наждачкою, потім напилком, щоб створити шероховату поверхню. Ту ж саму операцію зробіть з кришкою. Після цього вставляєте всередину кришки трубки і наносите товстий шар клею, бажано термопистолетом. Клею не шкодуйте, це допоможе створити в цих місцях хорошу герметичність і щільно закрити всі щілини. Є, правда, ще один варіант, при якому можна обійтися і зовсім без клею і каналізаційних труб. Для цього потрібно придбати гумові перехідні муфти. Вони бувають різного діаметру. Підбирайте за розмірами шлангу вашого пилососу. Наприклад, в муфту 40-32 щільно вставляється трубка від шлангу 35 мм. А ось в трубі 40 мм вона буде бовтатися. Доведеться щось підмотувати. На ту трубку, яка знаходиться з краю кришки, одягаєте каналізаційний відвід на 90 градусів. На цьому конструкція сепаратора, можна сказати, практично готова. Встановлюєте кришку з відводами на відро.
шланг для забору повітря від пилососу вставляється в центральний отвір. А той шматок шлангу, яким ви будете збирати все сміття і пил, встромляєте в кутове з'єднання. Бажано, щоб в трубках були присутні кільця ущільнюючі за розміром гофрошлангу пилососу. На цьому все збирання закінчено. Можна вмикати пилосос в розетку та користуватись. Ось наочне відео з середини відра подібної конструкції. На ньому чудово видно, як тирса всмоктується в сепаратор, але не може з нього вирватися та потрапити у пилосос. Принцип роботи тут наступний. Пил або тирса засмоктується в ємність, крупнодисперсний пил падає на дно ємності. При цьому пил не потрапляє в зону, де безпосередньо відбувається відкачування повітря. На це впливають три фактори – гравітація, тертя та центробіжна сила. Вони то і змушують сміття обертатися всередині відра, притискаючись до його стінок, а потім падати на дно. І тільки дрібна фракція потрапляє безпосередньо в пилозбірник пилососу. Зазвичай такий циклон у промислових конструкціях має форму конусу, але і циліндричні екземпляри теж непогано справляються з цим завданням. Чим вище буде відро, тим краще буде працювати ваша установка. Багато що тут залежить від правильного сполучення конструкції ємності і потужності пилососа. Ось табличка від китайських циклонів по правильному підбору діаметрів шлангів і потужності агрегатів. В циліндричних відрах вхід тангенціального потоку повітря здійснюється не через криволінійну бічну стінку, а через плоску кришку. Зібрати такий девайс на порядок простіше. Крім того, якщо у вас є кілька відер, можна їх використовувати по черзі. Просто знімаєте кришку з одного і переставляєте на інше. Причому це зробити навіть простіше, ніж в громіських циклонах. Далі, в самому кінці роботи, просто виносите разом заповнені відра. Це значно економить час. Якщо у вас потужний пилосос, замість пластикового відра з-під емульсійної фарби краще використовувати металеве таке відро або бачок такої ж форми. Пластикове відро буде схлопуватись і його буде плющити. Допомагає в цій справі регулятор потужності. Якщо він, звичайно, присутній у вашій моделі пилососу. При такому способі весь дрібний пил буде надходити у мішок пилососу, а більш-менш великі фракції просто осядуть і залишаться у відрі. Як запевняють майстри з досвідом користування такими конструкціями, більше 95% будівельного сміття осідає в сепараторі і лише 5% потрапляє безпосередньо в пилозбірник побутового пилососу. Однак вся справа в тому, що навіть ці 5% здатні поступово вбити пилосос. Крім того, навіть у промислових циклонів заявлений ККД рідко буває більше, ніж 90%. А що ж говорити про вироби, які зроблені своїми руками, в яких аеродинаміка далека від досконалості. Для 100% прибирання дрібної фракції потрібен електрофільтр або барботажна колона. До речі, від деяких видів пилу з'являється дуже сильна статична напруга. Звертайте на це увагу і будьте обережні при роботі. Чим довше ви працюєте з агрегатом, не відключаючи його від мережі, тим вище може бути заряд. Ось почитайте повчальний коментар одного реального користувача такої саморобки. Мне нужно было шкурить после шпаклевки. Я много читал под подобными видео о статическом электричестве, которое накапливается, и что надо заземлять. Но нигде не читал в комментариях, не говорилось, какой силы может быть напряжение. В общем, прошкурив минут 5, выключил, полез в ведро рукой посмотреть, что там в воде накопилось. Меня слегка щелкнуло, как от одежды. Результат устроил. Ладно, снова полез шкурить. На этот раз уже минут 30. Мурыжил теркой по потолку. Чувствую, что у меня волосы на голове к потолку поднимаются. Это немного напрягло. Ну да ладно. Будет щелчок, не более. Выключил пылесос, полез опять в ведро проверить. Решил поправить сетку в воде. И вот тут меня, извините, как пизда этим самым статическим электричеством. Что, мама дорогая, удар от 220 вольт просто отдыхает. В общем, люди, будьте аккуратны. Иногда статика – это совсем не легкий щелчок, а натуральний електрошок. Як зрозуміло з цього коментаря, треба бути дуже обережним. Тому на багатьох циклонах навіть заводської зборки заземлюють фланець.
5% дрібної деревної стружки, звичайно, не страшні для побутового пилососу. А якщо це буде дрібний цементний пил при штробленні, такі частинки при потраплянні в пилосос повністю забивають фільтр. Причому відбувається це дуже швидко. Вся ефективність циклону протягом лічених хвилин падає мінімум на 2/3. Головна проблема в мішку для збору пилу. Він щільний, а площа фільтрації маленька, тому він і не підходить для відходів від штукатурки і бетонних стін. Що ж робити? Невже без справжнього будівельного пилососу не обійтися? При інтенсивній роботі дійсно рятує тільки дорогий і професійний інструмент. Але для тимчасових робіт дану конструкцію можна трохи допрацювати та вдосконалити. Якщо ви теж вдосконалюєте різний інструмент, або у вас є цікаві ідеї, які допомагають вам у роботі, надсилайте ваше відео на електронну адресу video@energomag.net. Ми покажемо це відео на нашому каналі, то обов'язково згадаємо вас як автора. Давайте зростати разом як професіонали. Тепер давайте повернемось до удосконалення конструкції пилососа. Ідея належить Шейтеру Андрію. Перш ніж ми розглянемо другий варіант конструкції, задайте собі питання, у чому полягає одна з основних відмінностей побутових пилососів від будівельних. Якщо ви не знаєте відповідь, я вам підкажу. У побутових моделях пилососів охолодження відбувається за рахунок всмоктування повітря. Тобто, ви пилососите підлогу, повітря засмоктує сміття, далі відбувається його фільтрація та охолодження самого двигуна пилососу. Після чого повітря викидається назовні. Звідси випливає весь ризик пошкодження двигуна. По-перше, при забиванні фільтра різко зменшується охолодження двигуна пилососу. По-друге, цементний пил на 100% не затримується в пилозбірнику, і частина його летить крізь обмотки двигуна, по шляху знімаючи як наждак лакову ізоляцію. Такий дисперсний пил вбиває все, що треться та крутиться. Додавання води на дно бачка не особливо допомагає. Замість пилу ви отримаєте багато бруду, важкість відра, а фільтри все одно в підсумку заб'ються. У професійних же пилососах охолодження двигуна здійснюється окремо через спеціальні технологічні отвори. Тому їм не так страшні повністю забиті сміттям мішки. Більш того, у них ще передбачена автоматична очистка або струшування. Щоб правильно переробити побутову модель, вам знадобиться трохи більше запчастин, ніж у першому випадку. Головним додатковим елементом тут є фільтр-мішок з нетканого матеріалу. Взагалі-то цей фільтр одноразовий. Ваше завдання – зробити з нього мішок багаторазового використання. Для цього розрізаєте його нижню частину і трохи складаєте її, зменшуючи ширину до приблизно 22 см. Далі цю нижню частину потрібно закрити спеціальною кришкою. Ви її виготовляєте з двох елементів – пластикового кабельного каналу і шматка поліпропиленової труби. Трубку розпилюєте уздовж шириною прорізу приблизно 5 мм. Далі все просто. Намащуєте клеєм кришки, прикладаєте їх тильною стороною до тканини в нижній частині мішку. Після чого вставляєте крізь проріз підготовлену трубку. У підсумку з одноразового мішка у вас вийшов багаторазовий фільтр-мішок. Причому набагато більшого розміру, ніж той, що встановлений всередині побутової моделі. Далі робите вже раніше розглянуті етапи по модернізації відра. У кришці просверлюєте отвори і вставляєте в них гумові гофроперехідники. Один буде для під'єднання фільтр-мішка, інший для шлангу. Розміри підбирайте за діаметрами своїх девайсів. Тут можна обійтися без каналізаційних труб і куточків. Далі одягаєте пластикову вставку від багаторазового фільтру на перехідник. Залишилося щільно закрити кришку на відрі. Конструкція готова до роботи. Вона хоч і схожа, але відрізняється від вище наведеного першого варіанту. Після того, як ви включите агрегат і він почне засмоктувати сміття, саме саморобний багаторазовий мішок і буде збирати в собі весь пил та бруд. Пил не буде літати навколо вас, як в попередньому випадку. Навпаки,
даний мішок від потоку повітря буде роздуватися всередині відра. Поступово він буде заповнюватися як важкими, так і дрібними фракціями, які могли бути пропущені циклоном. Однак не забувайте про забивання стінок у багаторазового фільтру і зменшення тяги охолоджуючого потоку повітря. Щоб не спалити двигун побутового пилососу, необхідно здійснити ще один захід. У більшості сучасних моделей таких пилососів є вбудований запобіжний клапан. Цей клапан показує, коли фільтра вже засмічені, і в цей момент відкривається додатковий потік повітря. Правда, це вважається вже аварійною ситуацією. Ваше завдання – не чекати моменту спрацювання цього клапану, а скористатися дещо іншою хитрістю. У деяких девайсів безпосередньо на ручці є регулятор тяги у вигляді отвору, який відкривається або закривається. Його якраз таки слід відкривати при виконанні будь-яких видів робіт. Якщо у вашого пилососа немає такого регулятора, ви можете в самій кришці відра просверлити невеликий додатковий отвір діаметром 12 мм. Ну і найголовніше, не забувайте, що будь-який побутовий пилосос, як би ви його не модернізували, має певний термін безперервної роботи. Обов'язково фіксуйте час пуску і не працюйте довше встановленого періоду часу. Тобто елементарно робіть паузи. Хоча б для того, щоб струсити саморобний фільтр. А струшується він просто разом з відром. Коли мішок істотно заповниться, відкриваєте кришку відра і легким рухом витягаєте трубку з направляючих в нижній частині мішка. Він у вас розкриється і сміття з пилом можна видалити. Після цього знову збираєте всю конструкцію і працюєте далі. Нормального функціонування мішка вистачає приблизно на 3 повних наповнення. Після цього цементний пил в самій тканині починає сильно гальмувати потік повітря. Доведеться або замінити фільтр на новий, або не просто потрясти, а капітально очистити його від будь-якого дрібнодисперсного сміття і продовжувати роботу, як ні в чому не бувало. Ну от і вся, сподіваюсь, корисна для вас інформація. Якщо відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та поширити відео серед своїх знайомих, друзів та у соціальних мережах. Чекаємо на ваші відео. До зустрічі на нашому каналі. Будьте здорові! Па-па!